32 автомобілі і всі не молодші, ніж 40 років. Пробіг ретро-машин відбудеться цими вихідними у Дніпрі. Події організатори називають історичною. Присвятили її Андрію Миклашевському, який на початку 20-го століття встановив перше постійне сполучення між Катеринославом та Новомосковськом. Стартує пробіг у суботу о 13-й годині від музею Дмитра Яворницького. Загалом сюди з'їдуться учасники з Дніпропетровської області, Харкова, Одеси, Запоріжжя. Серед найстарших машин – марки Opel 39-го року, Wanderer 39-го. Автомобілі цього дня проїдуть 32 кілометри, долатимуть квести, пов'язані з історією нашого міста. Главным критерием отбора автомобилей было это то, что им должно быть 40 лет, и автомобиль должен быть в исправном состоянии, и его владелец желает двигаться и показать свою машину во всей красе. Потому что когда машины просто стоят на выставке, они стоят. А когда они едут, они предстают перед зрителем во всей красе.